Добрий вечір. Я сам дуже мені несподівано знаходитись в цій студії. Сьогодні в мене в гостях він другий головний герой дебютної книги Кузьмин Скрябіна. У 80-х він був журналістом в Львові. Далі він створив і очолив, тобто генеральний продюсер рекламної агенції PromoOcean, яка займалась промоушен групи «Океан Ельзи» в 98-му році. Він був головним редактором київського видання, в якому писали колись про мене. Це «Новий рок-н-рол». Він викладав на кафедрі менеджменту університету Поплавського. Я відмовився навіть думати про те, щоб це робити. Він вигадав назву телеканалу «Ентер». Я пам'ятаю, коли мені Клімов показав цей трикутничок як медіатор, в якому був значок вухо, оце «Ед». І «Ентер», я сказав, чудова ідея. Він тоді не сказав, що це вигадав ти. Але... Ну, значок не зовсім я вигадав, тільки назву. Назву. Значок, здається, Тарас Бурлін придумав тоді. Тарас Бурлін, теж один з найчудовіших киян мистецтва, якого в Києві зараз немає, по-моєму. Мій сьогоднішній гість, він створив вже легендарний київський клуб «Хліб» і сьогодні є господарем аудіофільського. Чи господар ти? Знову... Співвласник, так. Співвласник. Нас кілька. У мене ще є дружина. Ага, ви з дружиною відкрили... Дружина і пара, ще інша родина. Магазин платівок і клуб «Грам», який знаходиться в тільки Києві. Тільки не клуб, будь ласка. Моя дружина, знову ж таки, він не клуб. Дуже... Клуб у мене вже був, тому це бар. Ага, клуб, бар. Клуб був класний, ну, насправді, як ти пам'ятаєш, але для мене закінчився досить серйозним фінансовим фіаско. Угу. Ну, часто це трапляється з класними клубами. Тому, ти зробив... коли ми вирішили щось робити, врешті-решт, після довгої паузи, то в жодному разі не клуб. Хоча так чи інакше, він все одно інколи перетворюється на маленький такий клубик. Ти керував інді-лейблом. Я пам'ятаю, ти подарував мені компакт-диск з електронною музикою. Там декілька треків для мене виявились дуже цікавими. Ти автор книги «Ми, дорогий Кузьма», це була така відповідь Кузьмі, який написав я, «Побєда і Берлін», в якій ти є фактично одним з головних героїв. Ну як, це не зовсім я. Зараз мав, до речі, фільм виходити вже за мотивами цієї книги. Угу. Мені теж було би цікаво. Ну, не зовсім я, скажімо. Ну, це, вигаданий герой. Базується на реальних подіях ця історія, але... Ти був музичним редактором радіо НВ, яке користується попитом в Києві, треба відзначити, що... Ну, не, досить недовго я був редактором. Угу. Але я часто чую про нього. Я не розумію, чому взагалі в Україні може існувати таке радіо. Він привіз, той, хто мій сьогоднішній гість, він привіз до Києва Джейн Біркін, Церон, Джей Джей Йоханссона і ще багато артистів. Багатенько досить. Та-да. Ти вигадав і спродюсував фільм «Вусатий фанк». Я тільки вигадав його. Вигадав? Так. Ти справжній культуртригер. Ти розумієш, що це таке? Я так. Поки що ще так. Так. І, на мій погляд, ти рятівник сучасної культури. Тому що ці всі навіть перелічені мною персонажі, яких ти привіз до Києва, вони збагатили культуру точно мого міста. Така... В тебе є якісь історії з цими людьми? Ну от Джейн Біркін, уявляю собі, це ж красуня, це видатна на свій час акторка, вона співачка, вона героїня романів фактично. Джейн Біркін. Ну так, ми провели насправді з нею, це була досить, вона не приїхала на один день. Вона провела тут разом, до речі, з сестрою Гінзбура, яка тоді ще була жива, вона теж приїжджала сюди, така дивна бабуся в конверсах тут бігала. Вони приїхали після концерту, залишились ще на кілька днів, ми поїхали в Євпаторію. Ну, мабуть, ти знаєш, що батьки Сержа Гінзбура, вони походять з України.
з Євпаторії з Харкова, ми поїхали в Євпаторію шукати будинок. Родичів. Я зараз вже не пригадую, здається, мами. І, але, на жаль, ми приїхали тоді в неділю, все було зачинено, всі краєзнавчі музеї місцеві, тому ми якби були якісь, у сестри Сержа були якісь в голові описи, як цей будинок приблизно виглядав, але кілька подібних ми знайшли, але то, якби, точно не змогли знайти. Ми провели доволі багато часу разом тоді. Спілкувалися, це не був звичайний концерт, як це буває. Артист приїжджає, саундчек, виступив, пішли там, випили щось в ресторан вранці, вони полетіли. Це була доволі окрема подія, яка залишила серйозний такий імпект на мене. Я розповів багато з чого з того, чим ти займався, чим ти прославився, але так і не сказав, хто ж ти такий. Ти Віталій Бардецький. Бардецький, так. Так, ти народився Бучач, це місто Тернопільська область, Чортківський район, до речі, ти тепер знаєш? Тепер же Чортківський. А пройшла. Чортківський чому? Тому що Бучач, раніше був Бучацький район, але відбулася реформа управління територіальна в тому числі, і кількість районів скоротили. А якби Чортків перебуває зараз на більш високому рівні свого розвитку. А скажи мені, чому не як так, це ти було знаєш, 800 років тому, коли... Ти знаєш, чому така назва Чортків? Чортків? Від якого слова походить? Не знаю, ну мабуть від... Якщо від того. Так от, там проживає 12 тисяч людей. Плюс-мінус. Ми знали і кращі часи, коли я там мешкав, я прожив там до 17 років. Мені здається, нас було тоді 25. Але зараз, звісно, у 90-ті багато людей виїхало в пошуках кращої долі до Італії чи Канади, чи UK. Тому кількість мешканців суттєво скоротилась. Ти любиш великі міста? Так, я дуже люблю великі міста, хоча я виріс практично, ну, зараз це вже навіть не районний центр, але я завжди любив великі міста. Ти людина, яка займається шоу-бізнесом. Ти був на концертах? Ой, ні, я вже давно цим не займаюся. Що відбувається з творчістю в маленькому містечку? Розкажи про це містечко. Насправді, ну, от я зараз через війну чи завдяки війні, двояке значення може бути. Ми провели кілька тижнів у моєї мами з моєю родиною, і це було, по суті, моє перше таке повернення за 35 років до свого міста. Ну, на тривалий час, звісно, не приїжджав. Концерти там були колись? Там великих концертів не було, але то, про що я пізніше зняв кіно, воно десь було, цей «Вусатий фанк», він був частково інспірований концертами, які відбувалися в Бучачі. Тож ми мешкали буквально поруч з місцевим палацом, будинком культури, клубом, як це ще називалося. І там практично кожних два тижні відбувалися концерти «Вія». І мій тато був місцевим таким босом партійним, він був за відділом культури. І мені було 7 років, 8 чи 9. І, звісно, мене всі пропускали на концерти, тому що тато вписувався за мене, і мене ніхто не стримував там на дверях. І я ходив на ці концерти. Кожних два тижні практично вони тоді виступали. Крім того, був великий опен-ер майданчик. Це теж було в парку, прямо біля нашої квартири, де ми жили. І там, ну, по вихідних були танці. Грало кілька ВІА місцевих, і вони грали тоді, то, що тоді називалось шейк. Така, цей танок переступання з лівої на праву ногу. Доволі фанки, підставляючи, як я пізніше зрозумів. Ти живеш в Києві з якого року? У мене таке було, то, що називається in і out, тому що на початку, всередині 90-х, я переважно жив у Берліні. І час від часу я повертався сюди, щоб залагодити собі нову візу. Тоді було 3 місяці тільки можна було перебувати у вільній Європі.
І я приїжджав до Києва, і, ну, я так наїжджати почав десь, мабуть, з кінця 80-х, тому що я вже тоді був музичним журналістом, і, звісно, весь цей рух журналістський, він був в Києві переважно. Я намагався знайомитися з музикантами. А так, як то кажеться, настало, я, мабуть, приїхав сюди в 97-му. Від Тернополя до Бучача до найближчого кордону скільки кілометрів? Далеченько. Думаю, кілька сотень. Ну, що далі, Київ чи... Ну, Київ, звісно. Чи Амстердам? Амстердам. Амстердам далі? Далі, так. Ну, от мене цікавило, а чому ти до Києва поїхав, а не в Європу, в Америку? Ти знаєш, в мене є досвід, тоді вже був проживання у Європі, десь з 93-го, я десь 4 роки в Берліні, крім того, я мешкав паралельно в той самий час ще в інших містах, куди в Гамбурзі трохи. В Лондоні я навіть тоді провів досить довго, в Амстердамі, куди ми їздили купувати різноманітні ніштяки тоді. Але в мене, чесно кажучи, ніколи не було там якихось особливих бажань десь кинути якір десь в Європі, там щось. І от сьогодні я забирав тебе це з дому, ти вже придбав собі житло, чи ти досі знімаєш? Це вже десь... Там в мене дуже мудра дружина, це десь, мабуть, наше четверте житло, власне. От нарешті ми дійшли певного рівня, який нам імпонує. У розмові зі мною ти обронив, що повернувся до Києва. Ти виїздив на початку війни? Так, ми виїхали десь за тиждень. До 24-го? Ні, після, десь за тиждень. Я вже зараз важко сказати, мабуть, тиждень чи 10 днів після 24-го. Так. Що ти думаєш про цю війну? З чого вона виникла? Ой, це, боюсь, розмова, яка займе весь наш ефір. До кінця залишилось ще 40 хвилин. Важко про це говорити, тому що, як і будь-який дуже серйозний процес, він має дуже багато шарів. І залежить на якому рівні, який шар ти береш, щоб про це говорити. Я пам'ятаю ще під час Майдану, коли після Майдану іноземці запитували там, а що це таке, і коли там хтось заходив в площину там геополітики, наприклад. І просто коли ти береш лише один прошарок, то ти неодмінно потрапляєш в капкан конспірології різноманітних. Це масивний процес, це релігійна війна, культурна, культурологічна, геополітика, військова, ментальна, емоційна. Все, що завгодно, тут воно все якби вкупі, і для того, щоб зрозуміти природу цього всього, що відбувається, мабуть, ми її зрозуміємо пізніше, повинно пройти доволі багато часу, мені треба бачити це все якби в комплексі. Я можу це сприймати через те, що мені ближче, через призму культурної війни і інформаційної війни, сфери, до яких я був дотичний майже все своє свідоме життя. Так, ти для мене теж один з апологетів україномовності в Києві, тому що завжди оцей погляд твій крізь окуляри, вони тоді ще були, ти так і ще дивився поверх своїх окулярів. Я цей погляд запам'ятав ще тоді. А звідки ти береш інформацію про те, що відбувається? Ти новини читаєш? Як? Звісно, якщо ми говоримо ще про ці, повертаючись до війни, ми ж чудово всі розуміємо, що це не зараз почалося, доволі давно тривало. Для мене мої інформаційні джерела, вони ніколи особливо не були орієнтовані на Москву, грубо кажучи.
Я пригадую, коли я приїхав до Києва в 97-му, тут було доволі все окуповано, вплив Москви був дуже-дуже сильний. Я, на щастя, мабуть, я просто ніколи не був навіть в радянські часи, звісно, воно мене якось чіпляло. Я там, ну, там групи «Гражданська оборона», я знав тільки два рядки пісні. Я не чув жодної пісні там. Я не знаю, чи це якась перевага, але ну, так чи інакше, коли я приїхав сюди, люди навіть тоді я ж приїхав з Берліна, де клуби всі були. Я якби був тоді доволі людина, яка володіла прогресивними знаннями. А тут всі говорили, о, там, а там в Москві, там, ось, ось то. Я такий, ну, стоп, а що ви весь час там, є ж інші міста, є там Берлін той же, Амстердам, Лондон, якби, ви, чому ви тут не орієнтуєтесь на це? І це було завжди, я би не сказав, що я там особливий апологет там, так званої україномовності. Я взагалі не зовсім розумію цього там, от, ну, коли говорять там, ось цей україномовний. Що це таке? Для мене це речі не зрозумілі. Я вважаю, що всі ми так чи інакше тут ну, знаємо державну мову. Якби це не може бути якимось ярликом, який ти україномовний. Я... Ти розумієш, Скрябін, ти першим вивіз його, продав десь за кордоном. Скрябін, от. Я ніколи їх не продавав. Вивіз з концертом. Так. Може, так нічого не заробили? Це, ні. Ну, звісно ж. Але все ж таки, де ти черпаєш новини? Що це? Ну, телеграм-канали? В даний момент, звісно, канали найбільш... Ну, є різні зрізи інформації, якщо тебе цікавить. Звісно, оперативна інформація. Є, наприклад, це інформація, канали... яка подається з боку загарбника. Ти цікавишся тим, що вони говорять? Ну, ти знаєш, в мене є ще і спеціальність і військова. Я можу оперувати інформацію з різних джерел, я можу якби і аналізувати. Це доволі складно, тому що в наші часи ми живемо в період, коли технології промивання мізків, вони дуже на високому рівні, скажімо. Але так, менше тому, з тим, то, якби, читаєш їх? Інколи так, буває. Буває, я навіть інколи готую певні якісь сводки цієї інформації. Які новини зацікавили сьогодні? Сьогодні... До речі, по-моєму, сьогодні, ну я сьогодні це побачив, чи вчора вийшов текст один в італійському Rolling Stone журналі. Він раніше виходив італійською мовою, сьогодні його переклали і вийшов, його можна почитати на сайті Rolling Stone Italy. Алекс Орловський, добрий приятель, ми десь тут познайомились ще з ним, по-моєму, під час Помаранчевої революції, якщо я не пригадую. Він відомий режисер італійський, а зараз спеціаліст з того, що називається Big Data. Він аналізує так званих Z-людей у Італії, беручи дату з Твіттера, він аналізує, як функціонує ця система формування мізків. Дуже цікавий текст, серйозні масиви інформації, вони проаналізували 2 місяці перших війни, відібрали близько 500 найбільш активних акаунтів Твіттера і спробували показати, як ця інформація розповсюджується, які канали вони використовують, через кого вони працюють. Масивна штука. В Італії зараз, коли воно це вийшло італійською мовою, був серйозний досить шум з
цього приводу, тому що за, ну так, один з фактів протягом цих двох місяців вони, ця мережа Z-інфлюенсерів, скажімо так, в Італії тільки, згенерувала близько 500 тисяч твітів, які так чи інакше пов'язані якби з війною. Безумовно, ми маємо справу з дуже складним ворогом. Складним. Так, якби це схема і мережа, яка була створена якби доволі давно. Я просто також з початку війни доволі активно займався комунікацію з німецьким суспільством, якби на цьому якраз етапі, коли треба було змінити суспільну думку в Німеччині в бік і надання зброї Україні. Якби доволі якось воно вдалося. Звісно, ми зараз бачимо, що не так, як потрібно було би, але в порівні з тим, як це виглядало ще 4 місяці тому, звісно, зміни разючі, зміни доволі позитивні. Ти присвятив кінофільм «Вусатий фанк» Ярославу Івановичу Бардецькому. Це твій батько, так, ти подякував батько, йому так. За натхнення. Хто ті люди, хто подарував світу? І чому тебе назвали Віталій? Мені здається, у 70-му році, коли я народився, Віталій було трендовим доволі іменем. Ні, я принаймні знаю кілька ще навіть знайомих моїх чи друзів, які були народжені того ж року, і там Віталіїв, ну скажімо там, це все ж змінюється там. Мене зараз оточують Дениси, вони Дениси. Всі так приблизно на 20 років молодші за мене. Ну от є якісь тренди кожного року там називають. Про тата і маму, Данило, хто ці там. Люди? Мої батьки, вони обидвоє народилися не у Бучачі, а поряд. Мама в таке село Нагірянка, це, ну зараз це вже Бучач, це такий Сибир Бучацький. Батько кілометрів 12 від Бучача. І зустрілися вони, мабуть, в Бучачі, коли вони там починали вже якось працювати. Тато, на жаль, вже не в цьому світі. Кілька років. Ну, але я думаю, що він дійсно на мене вплинув, тому що він мене усіляко заохочував і дозволяв ходити на ці концерти. Він мені, незважаючи на те, що був керівником, він не партійним керівником, він був, як це називалось тоді, ну, коротше, він був, як це називалось тоді вже, райвиконком. По партійній, і який там лінії, я вже забув. Ну, так, неважливо. Я складно розумію там цю ієрархію. Були ж комуністична верхівка, а було там керівники, менеджмент, скажімо так. Він був в менеджменті радянському. І він мені навіть давав цей його радіоприймач, слухати ворожі голоси. Ну, я зовсім був дитиною, він це все слухав, він раніше засинав, просто він такий соловейко був. І він, програма «Время», 10-та, він же вже все, а в мене, я ж рейвер тоді вже був. І я тільки тоді починав слухати ці радіостанції, слухати західну музику, тому що для мене це було, завжди було таке напіврелігійна річ. Не знаю, звідки воно взялося у мене в Бучачі, але от скільки себе пам'ятаю. Ти народився в Бучачі, а мама ким була? Мама, тоді якби воно ж таке, чоловік працює, а жінка при ньому, як мама часто каже, що чоловік це голова, а жінка це шия. Знаю, і вона кравчиня фахова, вона якби часто обшивала цих жінок вже
більш наших партійних бонз більш високого рівня. Тобто польоту. Ти відчував себе вихідцем з заможної, ну, більш-менш заможної родини? Ми були такі, знаєш, якби middle class. Але з татом були трохи проблеми, тому що мама йому доволі часто дорікала, він ніколи не ходив, нічого не просив, там якусь квартиру. Ми весь час мешкали в цій Хрущівці, і просто щоб бабуся приїжджала на зиму. І це була катастрофа. Як ми там жили, я не зовсім розумію. І мама от деколи пиляла Ярослава Івановича, що ти не можеш там. А він завжди казав, ні, я не піду, не піду. Але ми жили доволі добре, тому що мій дід, батько тата, він жив у Канаді. Він пішов на війну, Другу світову, коли ще був в полоні, і він вже не повернувся. Ну, мабуть, це була добра ідея, що його життя, мабуть, було б не таким радісним, а мабуть, він десь би опинився на Зауральським хребтом, швидше за все. А так він жив в Канаді, він інколи натихо надсилав нам так звані посилки. Ну, бабуся, це тато, ми його абстрагували від цього, щоб кар'єрі його не шкодило. А бабусі він надсилав там джинси якісь всякі, хустини. Бабуся цим частково давала нам, а частково продавала на базарі. І таким чином забезпечувала нашу родину рублями. А то ми були завдяки бабусі такі, upper middle class. Ти народився в Бучачі? Я народився в Бучачі, так. А Кузьма народився в Новояворівську? Так. А де ви познайомились? Ну, це доволі розкручена вже історія, але вона правдива, насправді, така канонічна історія. Я навчався у Львові. Я ж, до речі, в Києві мав. Я був золотий медаліст, я був такий напіввундеркінд у нашому бучацькому форматі. І я приїхав вступати на журфак до Київського університету, інституту. Але я запізнився, тоді іспити в Києві були на кілька днів раніше, ніж в решті міста. І я якось там запізнився. Навіть не то, що запізнився, ми їхали з цим дядькою з нашої районної газети. І щось він пішов випити, там хтось відкрив двері, йому розбили брову. Ми приїхали вранці, ми б ще встигнули, але мені довелося з ним поїхати, йому зашивати цю голову. То, коротше, коли ми приїхали подавати документи, не сказав, ну, хлопче, все, вже годину, як іспити почались, так що давай. Я поїхав до Львова. І я відразу практично почав щось пописувати, так, вирішив, що буду займатися музичною журналістикою. А ти музикант? Ні. Ну, журналісти ж не... Жодним інструментом не володієш, не сідаєш? Я ходив до музичної школи, два роки скрипкою займався. Ага, значить скрипка все ж таки. Так, скрипка, так. Так, і от? І я жив тоді ще в гуртожитку, у мене був супермагнітофон, бобіни, колонки. І, звісно, тоді це якийсь 88 чи 9 рік. 9, мабуть. Ні, 8-й. «Kiss Me, Kiss Me, Kiss Me» альбом групи The Cure вийшов, я мав цю бобіну, і я її постійно крутив нон-стопом. А Кузьма заходив до когось там в цю гуртожиток і пішов на, ну, його, в принципі, пів общаги цієї його чуло. І він такий навіть не стукав в двері, просто відкрив такий, сказав: «Опа! Опа! А от і я». І часи були такі, що, як ти пам'ятаєш, музика була таким маркером 100% свій чужий. Якщо чувак слухає The Cure, то явно він не може бути якимось. У мене першим, хто показав мені The Cure, є Сергій Лисенко. Угу. Це для, ну, от у мене, я згадую, Cure, а пам'ятаю, дізнався від Лисенка.
І так ми познайомились, ну, не знаю, ти казав, що ми там, ну, да, ми були, я би сказав, що ми були друзями доволі близькими. Ми, на жаль, останні роки до смерті, ну, років 6 чи 7, ми так особливо не... Ну, це часто буває, коли люди приїжджають до... А до того були часи, міста. Коли бачились там кожного дня? Ну, ми десь кожного практично дня. Синхронно перебралися до Києва. Він трохи швидше, по-моєму, тому що вони починали вже свою кар'єру тут робити у Києві. Я ще вирішив залипнути в Берліні трохи, щоб їй там подобалось. І ми, мабуть, цих кілька перших таких найважчих з усіх точок зору. Дуже веселих, але якби фінансово це були дуже важкі роки, коли ми там винаймали, бувало, одне помешкання. А він же з дружиною був, ми з його менеджером винаймали в різноманітних стрьомних районах міста помешкання, і якби не найкращої якості. Але, ну, було дуже весело. Тоді ми часто купували їжу, готували, тому що це було просто вигідніше. Ми тоді бачились. Я думаю, десь спочатку 2000-х ми так трохи припинили бачитись. Але ми насправді десь останній рік до трагедії ми знову перетнулися випадково на одному з концертів. Як цей клуб називався? Центром. І, ну, як би, знаєш, є такий рівень стосунків, коли ти можеш не бачитись там років 20, але десь ти зустрічаєшся там. Я впевнений, в тебе теж є такі друзі. А потім ти, ну, так ніби цього часу не було, і ви знову. Мені що подобалось. Треба зазначити, що Кузьма був такою людиною. От в мене з ним були абсолютно такі самі стосунки. Але він сам випромінював цю любов і радість. Людина була дуже доволі комунікабельна, і він вмів налагодити бесіду стосунки. І якби знайти найкращі риси в тобі і тобі про це повідомити. Скажи, а Віталій Клімов яким чином з'явився на твоєму шляху? Тому що я вас теж багато часу бачив разом. Ви щось творили теж разом. Віталік зіграв величезну роль в тому, що, ну, я з'явився в Києві, врешті-решт. Зараз я пригадую. Як ми познайомились? Ми бачились дуже так коротко, ще коли був фестиваль «Вивих» у Львові. І він тоді грав у «Боніта Байда» ансамблі. І ми десь там перетиналися. 89-й рік, по-моєму, був, наскільки я пригадую. А потім я вже в 90 чи 91-му я почав займатися шоу-бізнесом. Я отримав свою першу таку пристойну роботу. Це була така продюсерська агенція «Ростислав Шоу». Я пам'ятаю, це на УТ-3 «Ростислав Шоу». Ми корумпували тут пів Києва, просто такий був. І Львів Invasion. Так, це артисти з Західної України, будемо називати так ту частину України, приїздили, розповсюджували про себе інформацію через УТ-3 і далі їздили. Ні, у нас контракт був з Ірою Білик, з Петерненком, з дуже багатьма артистами, з Крябіним потім коротко. І ми врешті-решт Клімов представляв якимось чином агенцію тут. Я робив тоді програму для львівського телебачення телевізійного, і коротше, ми замовили у Клімова, він тоді відеопродакшеном якимось там допотопним мав він до цього хіст. І ми попросили його зробити заставку для моєї програми. Це була смішна історія. Як тоді ми зійшлися на стилістиці, що це має бути діснеївська стилістика. І там, врешті-решт, я приїхав приймати, що я
і за ієрархією, і хоча він був в Києві, я був у Львові, але я був якби музичним продюсером агенції. А він був якби, я приїхав приймати цю заставку. Заставка була доволі смішна, зовсім не діснеївська манера. Це було більш подібно на заставку журналу «Яралаш», якщо пригадуєш там. Так, звичайно. І ми такі, типу, спочатку я так досить сильно висадився, що це за фігня така. Ну, так ми познайомились вже ближче, але так, щоб насправді ми якийсь час доволі довгий, після переїзду до Києва, коли не було де жити, ми жили навіть з Тарасом, менеджером Скрябіна, в ті часи. Ми жили у Клімова доволі довго. Рік чи два дістали його. Віталій Клімов, киянин, гітарист київської групи «Беніта Байда», продюсер, і він фактично є першим продюсером групи «Океан Ельзи». Це ти познайомив Клімова з групою «Океан Ельзи»? Ні. Це він тебе познайомив? Я його усіляко відмовляв від того, щоб мати справу з будь-якими ансамблями зі Львова. Ти вступив до Львівського університету на факультет журналістики в 87-му році. Так. Тобто ти був в середовищі, ти був журналістом, який знав Львівський рок-клуб, внутрішній його там розмаїття. Ну так, я знав трохи людей там. Я не знав цю якби початкову фазу рок-клубу, коли там гади, мабуть, з'явилися там, середина 80-х. Ми зараз говоримо про братів Гадюкіних. Так. Не всі знають, хто такі гади. На жаль. Подумають про Кацапі, про москалів. Але це вже пізніший період, кінець 80-х, початок 90-х, то я доволі добре знав всіх музикантів. І багатьом доволі багато допомагав. Фінансування записів було організовано кількох. І в мене була сторінка тоді у газеті місцевій, такий впливовий, поступ такий був, тижневик. Так. У мене була ціла сторінка, інколи навіть дві, про музику. Тому, звісно, музиканти любили зі мною спілкуватися, тому що можна було якусь замітку написати. Так багато історій в шоу-бізнесі, які закінчувались сваркою учасників там, з подальшою відмовою навіть 100% згадувати. Тому, знаєш, ми про це зараз говоримо. Я насправді вкрай далекий від цього зараз уже, від цієї сфери зовсім. І говорю про це як якийсь, знаєш, щось, що було давно і неправда. А з Клімовим ти стосунки підтримуєш? Перед зізвонюєш? На жаль, ні. У нас було кілька... я не впевнений, що це варто. Так, якщо не ти ж. Ми зараз ми подаємо одне одному руку. Так. Хоча шоу-бізнес. Що ти знаєш про київську музику? От тоді, коли ти дивився на те, що ти журналіст, музичний, хоч ти і у Львові, але менше з тим, ти дивився за тим, що відбувалось в Києві в ті часи, коли ти цікавився цією сферою. Що це було? Київські музиканти? Хто? Який це маєш період? 80-90-ті? Я і зараз цікавлюся. Нарешті. Після 86-го року. У мене після, про інше скажу, після того, як десь 7 років я закінчив свій роман з музичним шоу-бізнесом, у мене, мабуть, добрих 3-4 роки пішло на те, щоб реанімувати свою здатність слухати музику взагалі, любити. Це була одна з причин, чому я з цим якось вирішив завершити. А звісно, я тоді я спілкувався з Сашою Євтушенком доволі активно і з Родяченком, які були, по суті, моїми такими вчителями, менторами журналістськими. Так, це київські журналісти. Так, і від них я отримав інформацію, і, звісно, я був, я і зараз фанат Колеського асесора, дуже, дуже серйозний, і Беніта Байда мені дуже подобалось.
Я сподіваюся, що може колись вдасться реалізувати ще один документальний проєкт. Якщо це буде музичний, то це, мабуть, ось цей от період середини кінця 80-х, київська сцена, початку 90-х. Насправді, ми не повинні це втратити. Ти, мабуть, якщо ти цікавишся цією музикою і тими подіями, то ти, мабуть, бачив фільм Тетяни Єжової «Дайте звук в монітор». Так, я бачив цей фільм. Це така теж спроба київської журналістки підняти той пласт. Я бачив, він якби підхід його трохи не такий, якби я це робив, тому що це більше у них вони зробили таку якби фото-відеофіксацію. Вони не розповідають, не намагаються проаналізувати, що це було насправді, в чому феноменальність. Абсолютно точно, там немає аналізу, там плюс, показують фрагменти виступів артистів, вони, що вони говорять. Вони зібрали всю сцену, яка поєднує там і металістів якихось, там, людей, які грали хард-рок, і тут тобі... Робота Хо. Квартира 50, це якби суто стилістично доволі занадто розмаїття багато. Я би концентрувався на цьому поганському київському рок-н-ролі. Я подивився фільм «Вусатий фанк». Почав дивитись і пригадав багато кінострічок, документальних стрічок ще Радянського Союзу про те, що відбувається. Це перше відчуття. Далі дивлюсь, так чудово пригадують такі групи, показують таких людей, кожен з них розповідає щось про той час, коли все з'являлося. Цей український смирічка, всі. Володимир Васюк для мене є взірцем взагалі українського. Ну і ще Мирослав Скорик. Це два найвидатніших українських композитора. Шоу-бізнес. Найбільший офіційний заробіток Віталія Бардєцького. Офіційний? Ну так, так щоб ти... Слухай, ну який офіційний заробіток в шоу-бізнесі? Я доволі довго займався організацією приватних подій. Таким чином? Я не впевнений, що це можна... Ні, звісно, це інше. Я не можу розповісти про клієнтів, але це був певний період, доволі золотий період для цього бізнесу. Мабуть, перед другим Майданом. Я до цього часу пригадую, коли ми з дружиною із нашою маленькою донькою, тоді ще стоїмо на Майдані. І дружина моя Ася каже: ну ось, спостерігай, зараз ти вбиваєш свій бізнес. Але я сказав: так, ми зараз це знищуємо. Та й слава Богу. Що ти думаєш про українське сучасне медіаполе? Залежить, як в якій сфері. Це культурологія, чи інформаційна, чи радіо, що ти маєш на увазі? Воно доволі так, різне. Так. Якщо ти про нього тут живеш, що ти думаєш? Якщо ти про нього не думаєш, то і не думаєш. Якщо ми говоримо про радіостанції, я, звісно, поки я працював на НВ, я слідкував, що відбувається на інших радіостанціях. Зараз я слухаю радіо тільки в автомобілі інколи. І що це, хто це? З початком війни, я думаю, що це громадське, НВ, тобто інформаційні станції. Хто з українців надихає сьогодні? Тих, які зараз живуть. Та-да. Ти знаєш, тут двох думок бути не може. Це, звісно, герої, люди, які воюють, які мають сміливість
відстоювати країну, це у мене немає інших варіантів. Я думаю, мало в кого є інші тобто варіанти. Тобто ніякого імені тобі на думку не прийшло? Я би не хотів когось виділяти, це просто, не знаю, там... Так, я дуже вдячний тобі за те, що ти прийшов. У мене є такий експрес-тест, в ньому є два варіанти, я буду просити тебе обирати, ну або не обирати. Кіт чи пес? Блін, ну або не обирати. З тими тестами, знаєш, я можу більш розлого відповісти, чи ні? Чи часу нема? Я завжди був за псів. Наш кіт помер кілька тижнів тому. Тому, ну, пес все-таки. Птах чи риба? Хто для тебе цікавий? Птах. Риба чи м'ясо? Я тут вже про їжу. Риба. А їсти взагалі чи не їсти? Їсти. Їсти чи пити? Так залежить, що пити. Ну, взагалі, що вода, важливіше. Чи... Так, їсти. Ну, чи... пити, звісно. Пити. Пити чи не пити? Це про алкоголь. Пити. Курити чи не курити? Це про тютюн. Не курити. Ніч чи день? Ніч. Різнокольорове чи чорно-біле? Різнокольорове. Писати на папері чи у комп'ютері? Ну, писати на папері. Книга чи кіно? Кіно. Книга на папері чи з інтернету? От можна читати. На папері. Книга чи аудіокнига? Книга. Кіно чи мультфільм? Кіно. Інстаграм, Фейсбук? Фейсбук. Вайбер, Ватсап? Ватсап. IP-зв'язок чи телефон? Відкритий зв'язок чи IP? IP. Інтернет чи телевізор? Інтернет. Телевізор чи радіо? Радіо. А тут можеш відповісти реп чи рок? Звісно, реп. Реп чи поп-музика? Ну так, Бітлз це теж поп-музика, правда? Я Бітлз не люблю просто. От, так знову тоді, реп? Тоді, ні, поп все-таки. Все-таки поп. Класична музика чи інша музика? Інша. Музика чи тиша? Як коли? Музика. Слово чи тиша? Чи діло? Ні, тут от слово чи тиша? Тиша. Цивільні чи військові? Цивільні. Тут дивне питання, але воно є. Америка чи СРСР? Америка. Азія чи Африка? Африка. Америка чи Європа? Європа. Ну, майже останнє. Це перемога чи домовленість? Взагалі чи... Перемога чи домовленість? Це складне запитання. Домовленість. Одне питання до президента України. Якщо воно є. Якщо нема, то нема. Ні. Ну і побажай, будь ласка, що-небудь нашому президенту наприкінці програми «Місячні трендбони». І так кожного вівторка в мене в гостях Віталій Бард. Я би йому насправді... Що я можу поможати? Слухай. Хай він це все здолає з найменшими втратами для нас всіх. Ну, не він, а хай ми з ним всі це здолаємо. Хай з найменшими втратами. Як наскільки він це може? Що в його обов'язках? Дякую ще раз. Дякую. Та зараз поїдемо додому. Клас. Ласкаво просимо до світу. Не темряви. До світу, де править любов, партнерство і єдність.
Ласкаво просимо у світ діджея Толі. Стороннім вхід заборонено. Підпис Толя. Зрозуміли? Так, це воно. Анатолія Тична програма. Місячні трамбони. На Київ 98 FM. Година розмов із киянами за походженням та духом. Із Анатолієм Вехсклярським. Щовівторка о 20:00.